Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Ось і настав час розпочати відлік другого розіграшу топових машинок Hot Wheels. Як і обіцяв, кількість переможців збільшується, ну і звичайно, подарунковий фонд також збільшується. Цього разу в нас буде два переможці. Перший забере ось такий маленький сетик. Це в нас Toyota Supra Lancia Delta. Машинки топ. Подивіться тільки на цю покраску. Ну, Supra представляти навіть не буду. Другий переможець забере ось такий сет. Nissan Maxima Drift Car і Volvo Drift Wagon. Знову ж таки, салончик. Зацініть. Принти. Ну, просто топ. Отож, перейдемо до умов. Перше. Підписка на канал, лайк цього відео і увага, коментар під цим відео зі словами «Беру участь». Друге. Підписка на мій інстаграм. Скидайте туди скрін вашої підписки на Ютуб, я видаю вам номерок. Звичайно, багато людей брали участь в попередньому розіграші, тому нагадую, ваші номерки будуть дійсними на цей розіграш. Тільки увага, потрібно написати коментар до цього відео «Беру участь» і тим самим нагадати мені, що ви берете участь в розіграші. Також буде можливість отримати додатковий номерок в таблицю і, відповідно, шанс виграти ці машинки. Потрібно стежити за моїм інстаграм-аккаунтом, за моїми сторісами, і там обов'язково ви знайдете інформацію про можливий додатковий номерок. Обидва переможці будуть визначені рандомним методом під час прямої трансляції, коли на каналі буде більше, як 500 підписників. Також серед учасників трансляції обов'язково ми розіграємо ще додатковий приз, який, звичайно, потішить кожного колекціонера. Отож, все дуже просто. Ви виконуєте умови, і я відправляю переможцям оці топчики. Тому всім успіхів і, звичайно, перемоги!